У Страсбурзі стартувала зимова сесія ПАРЄ. У перший день делегати схвалили терміновий розгляд питання про морську агресію Росії проти України. Чим ще житиме асамблея цього тижня, знає Ірина Іванова. Ранок у сесійній залі почався з формальної процедури. Переобирали президента. Головування на 2 роки продовжила Ліліан Морі Паскіє. Ця представниця Швейцарії критикує Росію за агресію проти України. Однак, як голова ПАРЄ, виступає за збереження діалогу з Москвою і повернення делегації РФ в асамблею. Відсутність російських депутатів на сесії президент вважає загрозою для існування Ради Європи, яка, до слова, цього року відзначає 70-річний ювілей. Ситуація, коли одна країна, Російська Федерація, не представлена в асамблеї, але бере участь в інших органах Ради Європи, контрпродуктивна. Цей чинник негативно впливає на нас, як на організацію, яка захищає права людини та демократію на континенті. На кону – майбутнє Ради Європи. І це наша відповідальність – знайти вихід з цієї ситуації. Нагадаю, що цей сесійний рік пройде без участі російських делегатів. Москва знову не подала заявки. РФ вирішила бойкотувати засідання в Страсбурзі до відновлення всіх своїх повноважень, які ПАРЄ урізала після анексії Криму та збройного конфлікту на Донбасі. Ми наполягаємо на тому, що поки резолюції ПАРЄ не виконані, поки не повернуті заручники з Донбасу, які їх отримують в Росії, поки українці знаходяться в російських буцегарнях і поки взагалі Росія ігнорує міжнародне право, про будь-яке повернення до цієї інституції неможливо. Ще одне призначення в ПАРЄ. Першого заступника голови української делегації Юлію Льовочкіну обрали віце-головою бюро групи соціалістів. Це друга за величиною група в асамблеї. До неї належить і нинішній президент Ліліан Морі Паскіє. А от неприємним сюрпризом для української делегації стала зміна внутрішніх правил ПАРЄ щодо формування комітетів. Українці втратили свої місця, зокрема, і в регламентному комітеті, який, на думку депутатів, шукає інструменти для повернення російської делегації в ПАРЄ. Всіх українських делегатів на сьогоднішній день виконали з комітетів, з регламентного комітету, з комітету по суддям. І стоїть питання по моніторинговому комітету, також відмовилися включати українців додатково. Очевидно, що це робота російських тут проросійських сил. У такий спосіб вирішили українцям просто помститися. Водночас делегати внесли у порядок денний розгляд резолюції щодо відкритої морської агресії Росії проти України. Спершу ініціативу підтримали на закритому засіданні бюро, а згодом більшістю голосів у залі. Дебати відбудуться у четвер вранці. Ще кілька українських тем розглядатимуть на так званих сайд-івентс. У вівторок буде круглий стіл про захист прав людини в окупованому Криму, а в середу говоритимуть про заручників у Росії. Участь мають узяти рідні полонених українських моряків. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал «Інтер».